Доброго ранку, а зараз починається невеличка велосипедна подорож на нормальних велосипедах. Неділя, 8 ранку, нічого не працює, ніхто нічого не робить. Ми їдемо в невеличкий велопробіг, просто тут навколо Берліна, зараз потягом до Потсдаму. І звідти сьогодні щось біля 130-150 подивимось, завтра навіть трохи менше. Просто покатаємось, десь заночуємо в наметі. Причому сьогодні знову тест. Знову того самого намету Nature Hike, тому що він класний, я вже його показував, але сьогодні ми будемо удвох в ньому спати. Приїхали в Потсдам і звідси почнемо вже їхати. Погодка сьогодні якась така пасмурна, але дощу нема. Вчора, позавчора обіцяли дощі і було сонячно. Сьогодні дощів нема, але пасмурно капець. Ну нічого. Хто не дивився огляд Garmin Enduro 2, обов'язково подивіться на кедрі. Я розповідав, що раніше в гармінах, саме в годинниках, єдине, чого мені не вистачало, це щоб стрілочками маршрут ще вказувався, в якому напрямку їхати. І вони додали оновленням і в Enduro, і Phoenix. Тепер це є, офігенно. Бачите, Віннербергер такий самий, як в мене, і яку будівлю будують. Величезно. От там замок Сан-Сусі, і туди на велосипедах не можна, і навіть не можна їх штовхати, на жаль. Тому от подивіться, як красиво. Походу, то був не замок, а якась ця хібівка перед замком. Тому що оце замок. А це готель для лошадок. Ну, може там і для людей, але в першу чергу для лошадок. Ну що вам сказати? Коли ми їдемо на велосипедах, дощ не може не піти. Він легенький, але ми знаємо, це поки що. Але як красиво, конячки ці всі, поля. Пахне так смачно. Люди такі добрі. Так не хочеться звідси поїжджати. Все так по-домашньому. Так по-домашньому. Ну а я тобі скажу, я от люблю спостерігати, як люди суетяться, як воно все говорить. Так що поїхали. Дякую. Просто дякую. Дивлюсь, нам непогано так повезло, тому що, дивіться, це сьогодні, це завтра, коли ми повертаємось, а це все інше. І я тільки от їду, ну Міша не дасть зібрати, я їду і кажу, зараз би якийсь штрудель з кавою, да? І Міша такий. І воно тупо матеріалізувалося. Через 40 секунд ми вже сидимо і вже у нас все замовлено. Насправді круто, ми вже декілька годин по красивенним місцям їдемо, просто поля, дорожка, ну знаєте, просто такий релакс. І тут бац, кафешка отака. Це так приємно, і от нам несуть. Pflaume? Oh, Entschuldigung, ich vertan. Просто подивіться на цю красу. Чувак, як нам повезло. Вже проїхали 38,5 кілометрів. Оце відстань. Багато хто стільки не може проїхати, а ми вже проїхали. Ні, насправді я просто зараз не хочу тулити, хочеться їхати і чилити, тому що я зараз вигадав собі таку терапію. І один з таких моментів – це поїхати і зайнятися справою, яка мені дуже подобається. Просто такі кофі-райди, до речі, кофі-тріпи.
Колись Остап мені подарував наприкінці велопробігу один значок. Отакий Coffee Trip. І це тепер мій найулюбленіший значок. Прям нам дуже повезло з погодою, тому що сонечко навіть вийшло. І завтра буде плюс-мінус нормальна погода, а вже післязавтра буде якась фігня. І нічого, в мене багато є чим займатися на цьому тижні, тому що ви, напевно, вже бачили, а ми дуже класний проект запустили з розіграшем автомобілю. То післязавтра буду знімати відео про це. Тут річка тече. Тут річка тече. Їдемо по дуже класному маршруту велосипедному. Тільки що кави випили. Ну прям дуже класно. Оце торгівельний центр в Німеччині в неділю. Нуль! Нічого не працює. Величезна кількість павільйонів, паркінг величезний, жодної машини. Дуже прикольне місто, проїжджаємо. І навіть Міша не знав про це, хоча 50 кілометрів від Потсдаму. І так класно. От чому ці стрілочки важливі. Просто, по-перше, інколи ти відхиляєшся від маршруту, щоб там по центру проїхатися, якщо він не так побудований, виїздиш і не знаєш, ти на лінію виїхав тобі направо чи наліво, там якийсь крючок. Чого так як тут? Їдеш, просто трикутник побудований. Якщо б не було стрілочок, ну фіг здогадаєшся, куди їхати. Приїхали на паром, коли він прям відходить. Вже закритий шлагбаум був, але для нас відкрили. Подивіться на місця, як тут красиво. І тут, опа, ресторанчик. Будемо обідати, вже друга. Треба карівурстіку з'їсти. Що таке? Що це означає, чувак? Це якісь ясновидящі жаби чи що? Подивись, як вона дивиться. Це означає, що жабам більше 30 км на годину не стрибати з 19 до 6. Що не зрозуміло? Окей. Ти жаба? Тоді поїхали. Пообідали смачно, поїхали, але погода, ну що відбувається? Це ж не Литва. Знову дощ пішов. То сонце, то дощ, а по прогнозу не було нічого. Дощ у нас є. Вже довго гревели, чим далі, тим краще стає гревел наш. Да, круто? Прикольне покриття у них в селах деяких. І не Єкатерининська дорога, а це щось проміжне. Це, я так розумію, модерн. А це що таке? Сузуки чи що? Тут же ж джимні тільки вантажні вже. Чувак, стіп. Подивіться на цього красення. Шкода, що зайти не можна. Це ж перші джимні. Нічого ж не працює, але заправки працюють. І добре, що ми знайшли. Минулого разу не знаходили. «136 кілометрів за сьогодні, і зараз ми їдемо в кемпінг.
В Німеччині не можна отак просто ставати де завгодно, тому ми знайшли кемпінг по маршруту. Маршрут завершено. Так, ну давайте знайомитись. Головне, щоб були душові працюючі. А це, я так розумію, душові. Все працює. Ну що, другий раз намет мій Nature Hike, який мені дуже сподобався, тому що дешево, 200 євро. І офігенно, на 2 людей можна, якщо одному спати, то там просто хороми. Головне, легенький, компактний і повністю сам стоїть. Це найголовніше. От і наш намет сьогоднішній Nature Hike. Ну як сьогоднішній, я так кажу, ніби огляди знімаю, завтра буде інший. Ні, але, до речі, я продав всі свої інші, і от той крутий Салєва, він реально офігенний. Але, по-перше, я вже 3 роки з ним катав, він багато всього зробив для мене, багато ночей комфортних, в тому числі вся Ісландія, і залишився як новий. Тобто якість просто топ, але комусь буде він крутіший, тому що я зараз вже не буду возити на байкпакінгу таку масу, 1,7 кг. Хоча він дуже зручний. І МСР, на жаль, тільки 4000 проїхав з ним. Насправді немало в ньому ночував. Довелося продати, тому що ну просто знайшлось от таке рішення. І МСР, ну він трошечки гірше для мене. Тобто він може якісніший навіть. Це ми подивимося ще з часом. Може він не так промокати буде, бо ця типу 10D це, ну не знаю, якщо буде сильна злива, може він щось буде пропускати, я не знаю, але спав вже під дощем і нормально. Так от, якщо брати, то він набагато легше навіть в внутрірамну сумку поміщається, тому мені подобається. Ну сьогодні поспимо, подивимось. Зараз вечеря. А на вечерю ми придбали на заправці от такі булочки, кетчуп, майонез і сосиски. Братвурст, коротше. Міша місцевий поправляє мене, що це не братвурст, то смажене, а це вінер. Буду знати. Ну що, друзі, день закінчується, ми з Мішою знову вдвох. Отак. Слухай, ну насправді ми лягли просто так, як ви нам писали в коментарях, головою до виходу. Я не знаю, як виходити, правда, буде вночі в туалет, але реально, ну місце нормально. Мені навіть здається більше, ніж там. Тут прям лежати і дивіться, речі можна позаду покласти, частина в ногах. Коротше, ну непогано. От зараз ми будемо спати, але я думав, що ми прям будемо в обнімочку. Ні, удвох можна при бажанні виспатись. Коротше, все, побачимось завтра. Пока. Доброго ранку. Ну що сказати, спалось просто офігенно. Теж виспався, да? Да, офігенно спалося ще. Я, до речі, можу рекомендацію дати. Купувати, якщо килимок надувний, то Експет. Він в мене дуже давно, це мій перший. Але потім я ж там придбав собі Ultralight Sea Summit. В ньому холодно, капець. І я не знав про це до 4000. Там мені Влад розповів, що цей він трішечки більше, хоча насправді компресується і залазить туди саме. Але він з утеплювачем, він набагато товстіший, на ньому настільки тепліше спати, що просто вам не передати. От, а в цьому наметі без приколів удвох можна навіть їхати на тиждень. Ну, тобто, щоб по ультралайту один намет везе, один там снарягу чи якось ви там домовитесь. Я думав, буде прям жорстоко. Подивіться, навіть речі всі є куди розкидати, тобто зовсім проблем я не відчув ніяких. Ми один на одному не спали. Я спав як взагалі младенець. Я вчора прокинувся, у мене тут одиничка була, чувак. І це при тому, що у мене в неділю було дуже велике тренування, 120 км. І вчора ми проїхали 130. І я оце от дуже гарно виспався. Угу. І воно мені каже, що я сьогодні можу проїхати 1 годину 17 хвилин. Як ти думаєш, ми проїдемо? Ну, ми будемо намагатись. Да. І взагалі каже, що 89% це сліп. А в мене 96% батареї. А оце я не знаю, Body battery. я ще подивлюсь, скільки в мене. У мене до 103. 103? 93. 103. Намет поставив согнутий від конденсату. Сніданок, слойка з яблуками і сік. Все, виїжджаємо з кемпінгу, де ми були тупо самі. Повністю самі. І це з одного боку прикольно.
Да зі всіх боків це прикольно. Просто вже не сезон і всі люди поїхали. Навіть в таких будиночках не живуть. Хоча в сезон тут отак приїхати не бронюючи, мені здається, стати було б дуже складно. Сьогодні понеділок, у Міші там мітинг, він їде і на онлайн-зв'язку, тому ми в наушниках. Але, сподіваюсь, ненадовго. Самому якось сумно стає. І я дивуюсь людям, які можуть дуже довго самі їхати. Не знаю, мені здається, що це складно. Як от Йохан зараз 7000 їде, це прям нереально. Здавалося, поїхали по цивілізованим місцям, а вже дуже довго їдемо по піскам, по такому гревелу, що жопа болить. І я розумію, що така резина G1, як в мене зараз, яка і по трасі гарно їде, але і тут вигрібає, вона начебто 40 чи 42 у мене. Це прям гарно, тому що у Міші чи 35 чи 32, він на кожному пісочку стає. Нічого не працює в Німеччині, знайшли тільки магазин. Зараз будемо робити сніданок. Розрізаємо булочки, є намазка у нас, є сир і нарізка. От така штука у нас. Мені так подобається, Міша такий класний голосовий асистент. Кажу, треба ланцюг буде поміняти. Він каже, треба замовити. Достав смартфон, замовляє. Каже, з вас 37 євро. Кажу, блін, редбульчику захотілось. Дивлюсь вже в смартфоні. Ну що, знайшов? Ні. Ну, а я сказав, що ти гарний асистент. Ланцюг просто мені ще кілометрів 400 казали назад замінити. Це вже 4-й на цьому велосипеді. То приїдемо до Берліну і завтра будемо міняти. Треба ж зняти змазку з нього заводську і змастити парафіном. Знову на перон приїхали, але вже інший, не той, що вчора був. Повернулись на вокзал в Потсдамі. Класно покатались. Зараз потягом до Берліну. Класно катнули. Єдине, що після кожної такої катки треба на метр ставити, щоб він просох, тому що є конденсат. Навіть якщо дощу не було, все одно конденсат там буде. Ну, треба чекати, поки зранку сонечко вийде і все підсохне. Ми не хотіли витрачати час.